ця життєрадісна дівчинка – Софійка. Нині вона танцює, бавиться. Тут в одному з благодійних фондів Ужгорода вона улюблениця всіх. А ще донедавна разом з рідними буквально жила у підвалі в Києві. Всі остались мужчины дома, а вот у нас один защитник. Неделю просидели, конечно, с маленьким ребенком в подвале. Но потом, как говорится, мы свой риск и все, решили покинуть Киев. Приехали мы сюда, в Ужгород. Мне не скучается по папе очень. Всем мужчинам на руки лезет. Уйдет. Так что... Тихо. Ця кімнатка стала для дівчинки тимчасовим домом. Мама Софійки розповідає, що їм довелося пережити у столиці. Ми сиділи, ми з подвала просто не виходили, ми все время там, ми там просто жили. Ну і просто із-за того, що дуже маленький дитинок, було прийнято рішення все-таки уїхати. Щоб все це дуже було тяжело. Домой ходи, мирного неба. І щоб всі живі були. Приміщення благодійного фонду стало тимчасовою домівкою для кілька десятків сімей з усієї України. Ми, як благодійний фонд «Caritas», відкрили свої двері нашого будинку для того, щоб люди могли знайти тимчасове помешкання. Кількомість маємо для 25 до 30 людей, яких можемо розмістити і дати певний прихисток для них. Тут обладнали і великі кімнати хостельного типу. Є душові, вбиральні, холодильники, кухня. Мікрохвильовка, радіо для того, щоб чути останні новини, хоча намагаємося якось людей так вже налаштувати, щоб менше слухали, щоб менше хвилювалися. От коли, до прикладу, була тривога, минулого тижня, здається, в мене вже цей час розтягнувся на... І люди так наляталися, що одна жінка, з якою я зараз розмовляла, навіть знепритомніла і викликали лікарів. Жителі фонду отримують продуктові набори та інші необхідні речі. Допомагають бажаючим і виїхати за межі країни. Люди в такому підвішеному стані, вони не можуть зараз визначитися, що їм робити. Хто вже має конкретну ціль, то ми їм допомагаємо виїхати. Хто таки ще вагається, то допомагаємо їм прийняти це рішення. Тут у благодійному фонді допомагають не тільки своїм тимчасовим жителям. Отець Іван показує нам речі, які відібрав для вимушених переселенців, що нині оселилися у Виноградові. Звідси з благодійного фонду «Caritas» везе переважно дитячі речі та постільну білизну. Так, це у нас є дитячі. Основу я беру дитячі, бо в мене багато діточок є шапочки. Кофточки, о, навіть сумочки, яка буде, якась дівчина рада, щаслива, буде мати сумочку красиву. Так, тут таке платічка, дуже гарний. Дуже багато взяли переселенці на мої прихожани, і я зараз маю певний список, як людям дещо привезти. От зараз я якраз маю цей процес грузити цю допомогу. О, я побачаю, якраз цю допомогу маю грузити до того автобуса і привезти нашим переселенцям. Так що дуже гарно дякуємо тим людям в Європі, які відгукуються на нашу проблему, на нашу біду, які нам сильно допомагають. Директор благодійного фонду Мирослав Русин каже, з часу війни сюди в «Caritas» отримали 70 фур благодійної допомоги. Відгукнулися, каже, благодійні організації з усієї Європи. Переважно це є Австрія, Німеччина, також зі Словаччини, з Угорщини. Надіємося, отримаємо допомогу з Іспанії, Італії. І, власне, ми отримуємо сюди до нас вантажі і потім переправляємо їх в ті пункти, в ті місця, де того найбільше потребують люди. Чимало вантажівок з допомогою вже відправили у Київ, Харків, Чернігів, Запоріжжя. Діляться допомогою і з військовими. Власне, ми також робимо все для того, щоб і наш воїн, за якого ми молимося, якому ми є вдячні, що маємо мирне небо на нашій срібній землі. Надіємося, що буде то мирне небо по цілій Україні, в цілій Європі, в світі. Мусимо робити добро, мусимо підтримувати один одного, мусимо допомагати один одному. У благодійному фонді готові надати допомогу всім потребуючим. Однак тут щиро вірять, що вже незабаром таких потребуючих не буде. А над Україною знову буде мирне небо.